Вітаю! Яким побачили цей день мої колеги, дивіться у випуску новин «Час». Тож, сьогодні про таке. Зустріч з пересічниками вирішували питання «Стан дахів? Душі на Закарпатті?» «Дні проти насильства? Успішна жінка? Боксерські бої? Жага до перемоги?» Президент Петро Порошенко підписав закон про затвердження указу про введення воєнного стану в Україні. Про це повідомляє прес-секретар глави держави Святослав Цегулко у Фейсбук. Проект закону про затвердження указу президента про введення воєнного стану в Україні надійшов Петру Порошенку 28 листопада з підписом спікера Андрія Парубія. Тепер закон має бути оприлюднений в офіційній пресі української влади, газета «Голос України». Депутати ухвалили цей законопроект 26 листопада. У законі йдеться про те, що воєнний стан вводиться в Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, а також Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та внутрішніх водах України, Азово-Керченської акваторії. Згідно з додатком до законопроекту, воєнний стан в Україні запроваджують із 14 години 26 листопада 2018 року строком на 30 діб до 14 дня 26 грудня 2018 року. Лідер радикальної партії Олег Ляшко перед засіданням Верховної Ради щодо питання вводу воєнного стану в Україні поспілкувався з пересічними українцями, а у Раді озвучив свою принципову позицію по цьому питанню. Більше дивіться у сюжеті. Олег Ляшко переламав хід історії на користь України. Він не дав президенту Петру Порошенку під приводом введення воєнного стану скасувати всі конституційні права громадян та узурпувати владу. За кілька годин до прийняття історичного рішення політик поїхав на вокзал, щоб спитати думку українців. Коли треба приймати важливі рішення, я завжди йду до людей. Щодо воєнного стану, що проти, проти, проти. Скажіть, але, наверное, він хоче відложити президентські вибори. Ви теж так думаєте, так? Всі так думають. Заручившись підтримкою людей, Олег Ляшко продовжив боротьбу у стінах парламенту. Вимагав від президента ввести воєнний стан на користь українців, а не власних амбіцій. Порошенко вводить воєнний стан не проти агресора. Порошенко вводить воєнний стан проти кожного українця. Під тиском політика Петро Порошенко погодився скоротити термін введення воєнного стану з 60 до 30 днів і не скасовувати вибори 31 березня 2019 року. Я вніс новий проєкт указу, в якому термін дії воєнного стану буде скорочений до 30 діб. Крім того, лідер радикальної партії добився введення воєнного стану виключно на прикордонних територіях і виключно за умови вторгнення російських військ, а також змусив гаранта відмовитись від обмеження конституційних прав громадян. Завдяки позиції нашої фракції, завдяки позиції парламенту, які нас почули, ми не дали йому ввести військовий стан проти українців. Зараз прийняв парламент рішення про введення військового стану виключно за умови російського вторгнення, наземної операції. І це означає, що реально військового стану немає, поки немає реально російського вторгнення. Це означає, що не буде обмеження свободи слова, не буде обмеження прав громадян, не буде наступу на конституційні права громадян. Ми зупинили Порошенка і зламали його сьогодні плани по узурпації влади. Сімферопольський суд над захопленими українськими моряками постановив заарештувати 4 взятих у полон поблизу Керченської протоки українців. Наші військові Володимир Веремес, Сергій Цибізов і Віктор Безпальченко заарештовані на 2 місяці. Андрій Оприско на 1 місяць і 29 днів. Нагадаємо, вранці 25 листопада Росія заблокувала прохід в Керченську протоку українському буксиру і 2 катерам, які здійснювали плановий перехід з порту Одеси в порт Маріуполь. Російський прикордонний корабель «Дон» протаранив український рейдовий буксир. 6 українських військовослужбовців поранені. Решта членів екіпажів потрапили в полон. Представники країн, що входять до складу Євросоюзу під час засідання Ради безпеки ООН, підняли питання стосовно агресивних дій російського флоту в Азовському морі. Зокрема, вони вимагають припинити конфлікт та відпустити затриманих українських моряків. Постійні представники також підтвердили, готові підтримувати визнання та збереження територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України в рамках її міжнародно визнаних кордонів. Українці збирають кошти на допомогу полоненим українським морякам, яких зараз утримують в Криму. Розпочав збір коштів кримський активіст Осман Пашаєв. Він просить небайдужих переказувати кошти на допомогу морякам і викладає звіти фінансових переказів. Станом на першу годину ночі 28 листопада українці вже зібрали 128 297 гривень.
Що зміниться для українців у зв'язку із введенням воєнного стану? Про це розповів представникам регіональних ЗМІ під час 5-го національного прес-клубу «Реформ», що проходив днями у Києві, представник уряду у Верховній Раді України. Зокрема, уповноважений уряду заспокоїв жителів областей, де впровадили воєнний стан, що ніяких обмежень прав громадян не буде, але це може статися лише, якщо розпочнеться пряма військова агресія Російської Федерації. Більше розкажемо, як колега Світлана Комлєва. Які кроки робить влада, щоб звільнити українських моряків з полону? Це питання під час зустрічі з представником уряду у Верховній Раді України журналістів цікавило найбільше. Це питання, яке піднімалося в телефонних розмовах з усіма лідерами держави, президентом України. Це питання, яке, в принципі, є на сьогоднішній момент, напевно, ключовим в переговорах із Росією, в тому, що можна назвати переговорами з Росією, з приводу того, де ці люди знаходяться, як вони себе почувають і як ми можемо їх повернути на територію України. Також представник уряду у Верховній Раді заспокоїв жителів 10 областей України, де впровадили воєнний стан, що ніяких обмежень прав громадян наразі не відбудеться. Насправді неодноразово говорилось про те, що ніяких урізань прав людей не буде. Воно може бути лише в одному випадку, якщо почнеться наземна агресія Російської Федерації на територію України. Тобто тільки в тому випадку, якщо почнеться сухопутна операція і росіяни перейдуть кордон держави Україна, Ніяких інших обмежень немає і бути не може. Запровадження воєнного стану в країні вплинуло і на гривні. Українці кинулися купувати валюту, яка в обмінниках раптом здорожчала та стала дефіцитною. Вадим Денисенко попросив представників ЗМІ не розхитувати ситуацію, адже гривню нині хитає переважно під впливом паніки. Були певні, я б сказав би так, елементи нервозності, я не назву це панікою, елементи нервозності, які підігрівалися рядом ЗМІ і які справді призвели до певного послаблення гривні. Тобто це відповідальність Національного банку України. Уряд за це не несе відповідальності, безумовно, але хочемо то чи не хочемо, це спільна робота всієї влади. Національний банк України вчора проводив нараду із усіма найкрупнішими банками країни. В принципі, робиться все для того, щоб погасити нервозність. І не дай Бог, щоб вона не перейшла в паніку. Заспокоїв Вадим Денисенко і працівників бюджетних установ та пенсіонерів, що жодних затримок з виплатами у зв'язку з введенням воєнного стану не відбудеться. Всі пенсії, всі соціальні виплати, всі речі, які пов'язані із виплатами з державного бюджету, як по зарплату, перш за все бюджетникам, вчителям, лікарям і так далі, ідуть вчасно. Якщо в певних районах були певні питання по зарплатах вчителів і лікарів, це справді є ситуація в ряді районів України. В принципі, тут працюється із обласними адміністраціями, по суті, в ручному режимі. Працюється з керівниками цих районів і ці ситуації гасяться, але вони не мають жодного відношення до загальнонаціональної ситуації. Не оминули увагу і питання блокування західних кордонів власниками автівок на євробляхах, які у такий спосіб висловлювали своє незадоволення новим законом щодо розмитнення автівок на євро-номерах. Ми всі розуміли, в пікові моменти на 8 пропусках пікетувало аж 500 машин. Тобто, коли це говорять про те, що це там екстрамасова там історія, що там тисячі людей чи там сотні тисяч людей виходять, 500 машин пікетувало, 500, підкреслюю, машин. Пікетувало 8 пропускних пунктів. Тому в даному випадку, я думаю, що це локальні моменти, які потрібно вирішувати згідно з українським законодавством. На завершення зустрічі Вадим Денисенко звернувся до представників ЗМІ з проханням поширювати лише перевірену інформацію, опираючись на офіційні джерела. КПП «Малий Березний» та «Ужгород» на Закарпатті досі заблоковані. Прикордонники зауважують, що на всіх інших напрямках рух через державний кордон нормалізовано та здійснюють заходи прикордонного контролю і пропуску. Нагадаємо, вчора проїзд був частково заблокований до 3 пунктів пропуску «Малий Березний», «Ужгород» та «Тиса». На деяких пунктах пропуску учасники акції пропускали автівки з дітьми, ті, які мають квитки, чи після невеликого утримання туристичні автобуси. Що стосувалося інших КПП, які підпорядковані Мукачевському прикордонному загону, то вчора вони всі були вільні, черг не було. Нагадаємо, блокування руху відбувається учасниками протесту через те, що законом була скасована пересічка. Наразі усі пункти пропуску, які знаходяться на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону, працюють у штатному режимі. Що стосується блокувань, будь-які блокування на даний момент відсутні.
На даний момент усі пункти пропуску працюють у штатному режимі. Пропуск здійснюється відповідно до технології, ніяких ускладнень в русі транспортних засобів немає. А от у обласній державній адміністрації знайти компроміс у питанні євроблях та нового закону намагалися активісти та народні депутати України від Закарпаття Роберт Горват, Василь Петьовка та Валерія Лунченко. Про що говорили, чи вдалося порозумітися, знає Мар'яна Мартин. Закарпатські активісти, які вже третю добу блокують кордони в області, сіли за стіл переговорів з народними депутатами. З 11 запрошених нардепів від Закарпаття прийшли троє – Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Роберт Горват. Спочатку активісти висловили свою позицію. Беушне авто, ну аж ніяк не попадає в цю групу товарів. Ну так я фізична особа, чому я тоді зараз маю платити ПДВ? Власники транзитних авто не хочуть платити високі ставки, не згідні з штрафними санкціями, які будуть накладені на них в разі нерозмитнення автомобілів. Згодом активісти почали говорити про всі проблеми в державі, намагалися навіть ставити ультиматуми. Значить, Закарпаття не визнає, як Євросила та всі остальні, того закону. Спокійно. Ну, ми дійсно зібрались на діалог, так чи ні? Основна претензія активістів – законодавство про розмитнення нібито порушує Конституцію України. Відтак, народний депутат Василь Петьовко запропонував звернутися до Конституційного суду. Обов'язково будемо і зараз будемо працювати, шукати юриста іменно конституційника, який перегляне, чи підтвердяться ті слова, що активісти сказали, що там є деякі норми, які порушують Конституцію України. Мій голос відсутній під даним законопроектом, тому що є велика кількість людей, яких інтереси даний законопроект не враховує. Пояснив свою позицію Роберт Горват. Каже, розмитнення – це фактично легалізація автомобілів. Інша справа, що закон суворий штрафами та цінами. Тому, за його словами, нині потрібно зробити певні напрацювання. Будемо думати, будемо робити якісь подання, можливо, реєструвати законопроекти, які полегшать трохи, скажімо так, нагрузку фінансову на людей. Але ну, я від себе можу сказати, що ніколи Верховна Рада не проголосує за те, щоб скасувати ПДВ чи скасувати мито. Можна погратися трошки з коефіцієнтом акцизу. Це реально. Однак три години розмови про позиції лунають тільки від депутатів. Активісти кричать, закон потрібно відмінити. Та як? Ідей жодних. Згодом просто покидають стіни обласної адміністрації. Знаю одне і скажу вам одне, що всі люди, які тут стоять, і я в тому числі, не збираюся розмитнювати автомобіль за тим законом. Народні депутати кажуть, хоч конструктиву з активістами не дійшли, питання намагатимуться вирішити. Ми пішли в правове поле, ми сказали про процедуру, яка може потягнути за собою призупинення дії цього закону, але, на превеликий жаль, нас не чули і не хотіли чути громадян. Якщо насправді є такі, скажімо, шпаринки, за які можна зачепитись, то однозначно з нашого боку, я переконаний, що Роберт Горват і Василь Петьовка, ми будемо ініціаторами підписанням такого звернення до Конституційного суду і будемо закликати наших колег народних депутатів також долучитися до підписання. Депутати пояснили активістам, закону бути, аби Україна розвивалася, працювала і потрібно сплачувати податки. Наразі спільне завдання – скасувати жорсткі умови розмитнення та стислі терміни для легалізації транспортних засобів, прописані в законі, однак для цього потрібна спільна робота. 27 листопада о 8 вечора до рятувальників міста Берегово надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Тіндолі. На місце прибули чергові відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини у складі 7 рятувальників на 2 пожежних автомобілях. Сусіди повідомили бійцям ДСНС про те, що у палаючій будівлі може перебувати власниця. 46-річну господиню знайшли у будинку. Лікарі не діагностували в жінки отруєння чадним газом, тож госпіталізації потерпіла не потребувала. Причина пожежі та сума збитків встановлюються, повідомили у ДСНС України в Закарпатській області. А от іншому берегівчанину врятувати життя не вдалося. Під час застілля двоє чоловіків посварилися. В результаті один із них пляшкою та поліном забив до смерті товариша по чарці. За фактом умисного вбивства мешканця Берегова поліція розпочала слідство. Найближчим часом правоохоронці повідомлять чоловікові про підозру та звернуться до суду для обрання йому міри запобіжного заходу, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Мукачівці скаржаться на стан покрівель своїх будинків, які давно вже потребують ремонту. Під час дощів люди збирають воду відрами, тече зі стелі, по стінах. Також через дірявий дах змушені постійно терпіти перебої в електриці. Чому чиновники закривають очі на комунальне лихо і від кого мукачівцям чекати допомоги, дізнавалися мої колеги.
Пенсіонерка пані Ганна мешкає в дев'ятиповерхівці на Росвигівській, 26. Жінка розповідає, 3 роки тому життя у власній домівці перетворилося у справжнє жахіття. У період інтенсивних дощів зі стелі та стін вода лється рікою, після чого у всіх кімнатах з'являється пліснява та нестерпний сморід. Неважко здогадатися, причина цьому – дірявий дах. Просто посмотрите, вон тазик повний води. Заходите, не бойтесь. Вон кап, пожалуйста. Вот стекло. О, грунтики. А теперь зайдете туда в комнату, посмотрите, что какая стена, вон стена мокрая. Жінка розповідає, неодноразово зверталася з проханням відремонтувати дах і до міської влади, і у ЄТВ-сервіс, та кожного разу відповідь одна. Мені обіцяли, скільки там було, записували, хорошо, рішим. І на тому кінець. Сервіс підеш. В сервісі сказали, що ми тільки ремонт зробили. Вони зробили над лічильниками і зробили над ліфтом. І цю длинну канаву, яка з усіх сторон сливається. І все. Латати покрівлю комунальники не поспішають, ба більше натякають пенсіонерці вирішити проблему самостійно. Треба сложить себе, як другі роблять ремонт. Це мені намікнув, що люди складаються, і тому вони роблять ремонт ось тут, везде. Жінка каже, вона б і рада відремонтувати покрівлю за свій рахунок, та грошей ледь вистачає на їжу та ліки. У мене 2000, все. І в сина 2000, він має 3-ю групу. Пліснява та сморід, до яких пані Ганна за 3 роки навіть звикла, не єдина проблема від дірявого даху. Через воду у квартирі часто відбуваються перебої в електриці. У нас тут син попереключався, тому що у нас вибило світ, не було ні в кімнаті, ні в ванні, ні в коридорі. Будинок, де проживає пані Ганна, не єдиний, де необхідно провести ремонт. На цей рік було подано 26 капітальних ремонтів дахів, з них зроблено тільки 13. Я подавав на цей рік 3 дахи. Це Маргітича 25, Одеська 4Б і Гойди 5. Зроблені тільки Маргітича. Депутат міської ради додає, напевно, головною причиною такого стану справ є неправильна система роботи управління міського господарства. Порядок проведення цих капітальних ремонтів є в Мукачеві, на мою думку, непрозорим. Тобто, як управління міського господарства якось само вирішує, який саме дах ремонтувати, неважливо від того, чи який найбільше потребує ремонту, а по якихось своїх, скажімо, побажаннях. Тобто я вважаю, що має бути чіткий порядок, так? Тобто або по зверненню громадян, або по тому, що по ті дахи, які найбільше потребують ремонту. Та поки комунальники відмахуються від своїх обов'язків, а в управлінні міського господарства вирішують, на ремонт якого будинку виділяти кошти наступного року, люди сподіваються на краще. А краще у їхньому випадку поки одне, що через вологі стіни, стеля у їхніх квартирах не обвалиться, а вода на електропроводах не стане причиною займання. «Укрзалізниця» на свята заборонила повернення квитків через інтернет. Їх видаватимуть тільки через залізничні каси. Як повідомили в прес-службі компанії, заборона вводиться з метою попередження зловживань і запобігання дефіциту квитків. Відповідно до проведеного фахівцями «Укрзалізниці» аналізу, велика кількість квитків викуповується через інтернет у перші хвилини відкриття продажу, а потім значна їх частина повертається в продаж перед відправленням поїзда. Так, у період підвищеного попиту групові замовлення квитків можна буде оформляти тільки за наявності вільних місць у додаткових поїздах. В Ужгороді тривають дні проти насильства. Так, серед заходів і тренінг під назвою «Успішна жінка». Відомі закарпатки, які змогли себе всебічно реалізувати, розповідали про свій досвід та давали поради, як стати успішною. Більше про все це знає моя колега Тетяна Легеза. Ірина Мацепура – відома закарпатська бізнес-леді та депутат обласної ради, яка отримала найвищу нагороду за заслуги перед Закарпаттям. Жінка розповідає, важливо завжди підвищувати рівень своєї кваліфікації, навчатися, здобувати кілька освіт та знайти улюблену справу, яку можна впроваджувати згідно потреб сучасного ринку. Що людина хоче робити, вона повинна там реалізовуватися. Навіть якщо кажуть, що у світі є 1 мільйон юристів, може ви є той один незвичайний, який повинен бути, або медик, або косметолог. Все, що завгодно, тільки то, що вам подобається, куди ви будете хотіти зранку йти на роботу. Треба дуже старатися, щоб ви завжди йшли вперед, а не були там в
тих краях. Психологи радять жінкам, котрі ще не визначилися, в якому напрямку рухатися в житті, знайти собі приклад. Приклад таких жінок, які мають життєвий досвід, пройшли певні життєві труднощі та можуть допомогти порадою, а рівень успішності визначати за власними критеріями, а не стереотипами суспільства. Суспільство все-таки на жінок більше накладає відповідальність в сфері особистого щастя. Тобто, якщо вона не має сім'ї, дітей, у неї є якісь проблеми в сім'ї, то всі її інші здобутки або переваги, вони вже нівелюються і вважається, що вона, очевидно, неуспішна, раз немає особистих якихось здобутків. Насправді особистість і будь-яка людина гармонійно хоче поєднувати в собі ці характеристики. В межах днів проти насильства в Ужгороді організували тренінг для жінок, як стати успішною та не жити минулим негативним досвідом, адже щороку кількість жінок, що стали жертвою насильства, тільки зростає. На сьогоднішній день це вкрай такі важкі наслідки для молодих дівчат, для молодих жінок. Але це не тільки для жінок. На сьогоднішній день, на жаль, страждають і діти, і жінки, і чоловіки. І незалежно від віку, від статі, від релігійних сповідань, ми надаємо допомогу за сприянням представництва Міжнародної організації з міграції в Україні, допомогу таким особам. Для того, щоб надати нашим жінкам Закарпаття практичну допомогу і психологічну, в тому числі і певні практичні поради, як здобути в житті ту ціль, яку ти ставиш перед собою, зокрема, як здобути кар'єру, як здобути і освіту, і правильно планувати свій розвиток як особистісний, так само і кар'єрний розвиток. Спеціалісти кажуть, основним принципом, яким має керуватися жінка або чоловік, визначати для себе пріоритети, за допомогою яких ви зможете досягнути поставлених цілей. Запеклі бої та шалену витримку показали юні боксери на змаганнях «Ромспорт» у Мукачеві. Велика кількість спортсменів з різних клубів Закарпаття та гості з України боролися за перемогу і звання найкращого. Більше про змагання дивіться у сюжеті. У Мукачеві пройшов вже третій традиційний турнір, присвячений річниці бокс-клубу товариства «Ромспорт». Цей клуб заснували 3 роки назад. Заснував його колишній ученик, який виступав, був чемпіоном України, кандидатом у майстри спорту. Він виступав і на чемпіонатах України, і на багатьох міжнародних всеукраїнських турнірах «ФЕКа Южна». Карло Горват, який у цей день отримав чимало нагород за свої досягнення у розвитку ромської громади, каже, що бачив необхідність забрати дітей з вулиці. Ми бачили нужду дітям, бо ніхто не займається з ним. І хотіли, щоб підняти дітей, молодіж, як координую все такої роботи, і школу, і ром-арт школу, і багато чого. І так ми піднімаємо рівень життя і рівень. Вони вже були на чемпіонат України, один були з 20 кращих, так що багато вони побіждали, багато соревнувань. Та окрім спорту, каже Карло Горват, діти розвиваються і в інших напрямках. Зокрема, співають та танцюють. Свої таланти змогли проявити перед початком змагань. Самі змагання проходили у різних вікових категоріях. Участь у них взяли 11 клубів з міст Мукачево, Ужгород, Свалява, Хуст, Львів, Тернопіль і Чернівці. Щодо правил, то самі молоді спортсмени боролися 3 раунди по хвилині, а от юніори – ті самі 3 раунди, але вже по 2 хвилини. В першу чергу ми слідкуємо за тим, щоб боксери правильно наносили удари. Тому що діти ще недостатньо технічно виконують удари. Бувають удари за відкритою перчаткою, по затилку, нижче пояса. Ми стараємося зробити так, щоб діти правильно били. Зразу робимо попередження, зауваження. Так що з цим у нас все нормально. Маленький Габріел радіє своїй перемозі. Золото в хлопця вперше, хоча й має вдома вже 4 медалі. У своїх силах цього дня юний спортсмен був упевнений. Я був розрахований на перемогу. Були дуже класні емоції. Був дуже сильний суперник. Це завдяки моєму тренеру. Там сьогоднішній бой мені дуже сподобався. Думав, що я виграю. Програв я.
Незважаючи на результати боїв, для кожного спортсмена це хороший досвід. А от організатори та ініціатори змагань сподіваються, що з кожним роком цей турнір буде ставати все більш популярним. Барвисті крила осені. Під такою назвою відбувся у Хусті творчий дебют талановитої Оксани Забелло із Тересви, що на Тячівщині. Майстриня вперше представила глядацькому загалу свої роботи на персональній виставці. Хоча доти брала участь у колективних. Якою є експозиція та її авторка, розкаже Вікторія Василинець. Рельєфна ліпка з гіпсу і не тільки нині сучасний декор, що доповнить будь-який інтер'єр, роботи можуть бути об'ємними і так звані мініатюрі. Все це порівняно нове в широкому вжитку та давньому мистецтві загалом. Це все натхнення, це я беру від природи. І коли я працюю, ця робота дуже важка. Вона кропітлива, займає дуже багато часу. Але проходить година, а для мене як 5 хвилин. Такі роботи, вони дуже рідко хто робить, бо гіпс і... Ну, і акрилова шпакльовка, полімерна шпакльовка – це своєобразні матеріали. Оксана Забелло з дитинства займається творчістю, однак свого часу за професію обрала геодезію. Мистецтво ж тривалий час для жінки залишалося просто хобі. Втрата чоловіка повернула її у світ власного таланту. І за останній рік пані Оксана створила власними руками стільки ексклюзивних робіт, зокрема барельєфів, що досі не мала за все життя. Є декілька робіт, які я зліпила, але моя внучка Варвара їх розмалювала. І я бачила, як ця дитина в кольорі робила все, що хотіла. І коли я зайшла, подивилася на баночку з акриловою червоною фарбою, вона каже: «Бабко, не хвилюйся, там ще є». Я зрозуміла, що дійсно в дитини мені потрібно вчитися. Є такі роботи, які неможливо, аби я їх поклала в колір, як оці. Я їх читаю, розумієте, там колір, там лишнє. Працює майстриня з Тересви лише з натуральними матеріалами. На одну картину витрачає від кількох днів до кількох тижнів, а за майстерню собі обрала власну спальню. Також зізнається, інколи створює гіпсові шедеври і на кухні, а віднедавна опанувала і нову техніку. Зовсім для мене нова техніка – це акрилова залівка. Там вже поєднання і лепка, і акрил. Є роботи, які я не можу малювати пензлем, я малюю пальцями. Там море, ліс, там роботи тільки намальовані моїми пальцями. Першу персональну виставку під назвою «Барвисті крила осені» відкрила Оксана Забелло в Хусті в міській картинній галереї, де представила вишукану експозицію з майже сотні робіт. Таких робіт нас мало. Є, може, в великих галереях, в великих містах поставиться кераміка, скульптура. Ми, на жаль, маленькі, ми не можемо. Але, тим не менше, ми по можливості організуємо такі виставки. Поціновувачі мистецтва та колеги по цеху кажуть, побачене їх вразило. Це роботи неординарні. І думка творча, філософія майстрині – це Божий дар. Моє враження від творчості Оксани Забелло, звичайно ж, як піднесення чогось найвищого. Мені здається, що ця людина дійсно заслуговує більшого. Не обійшлося на відкритті без приємних сюрпризів та подарунків. Щодо вернісажу, то триватиме він в Хусті зо 2 тижні, далі мандруватиме Закарпаттям. Сьогодні розпочинається Різдвяний піст 2018-2019. Піст триватиме 40 днів та є одним із найбільш тривалих і строгих у році. Зазвичай українці харчуються в цей період так, аби отримати користь для душі і тіла і при цьому не нашкодити своєму здоров'ю. Під час посту відмовляються від м'яса, молочних продуктів та яєць. Це була остання новина. Вже завтра дивіться про таке. Електронізувати систему охорони здоров'я, навчання медиків. Нові напрямки у планах. Потяг Мукачево-Прага. На цьому в мене все. Бажаю вам тільки хороших новин і миру в Україні. Побачимось!